4-метрових ям у зоні купання на пляжі «Золотий берег» немає. Сьогодні дно річки обстежував водолаз. У Прилуках заборонили продаж алкоголю в нічний час. Пішки зі Старого Білоуса до Києва планують пройти двоє чернігівців. Чому обрали такий маршрут? Вечір добрий, ви дивитесь новини на ЮА. Чернігів, мене звати Наталія Гоман. 4-метрових ям у зоні купання на пляжі «Золотий берег» немає. Про це сказав водолаз Чернігівської рятувальної служби Ілля Бондар після сьогоднішньої перевірки дна річки на міському пляжі. Її ініціювали через зростання кількості загиблих під час купання. За 3 дні тут потонули 2 неповнолітніх. У неділю 9-річний хлопчик, у вівторок – 15-річний юнак із Сосниці. Спершу обстеження провели ехолотом, спеціальним приладом для вимірювання глибини. Після цього дно річки дослідив водолаз. Як це було, бачила Альона Макаренко. Четвер, 8 ранку, на Десну виходить човен з керівником відділу з питань надзвичайних ситуацій міськради Григорієм Годуном та начальником комунального підприємства «Паркування і ринок» Миколою Гоголем. Так починається додаткове обстеження дна річки в зоні купання пляжу «Золотий берег». Перевіряють глибини і записують на пляжі в районі бойов. Глибину з човна міряють спеціальним пристроєм – ехолотом. От ми йдемо якраз по боям. 1,6 напротив шпори, 2,4 за бойком одразу, 2,6, 2,5. От де підняли дитину, глибина 2,5 метра. Ми зараз пройшли ехолотом, подивилися всі глибини. У нас зараз до бойов немає ям. Дно ровне. Перепад йде 1,6-1,8 метра. За боями десь на 2-3 метри на середину Десни глибина починається 2,2 до 3,5 метрів. В цей час до Золотого берега підходить катер з водолазами, які додатково перевірятимуть акваторію в районі пляжу. Нині водолази готуються зануритися в місці, де кілька днів тому потонув 9-річний хлопчик. Да ти в рост, ти ходиш? Ну от, бачите, ось це глибина. Ріст водолаза Іллі Бондара – 1 метр 88 сантиметрів. Аби продемонструвати глибину річки, чоловік піднімає руки до гори. Я стою на рівні буйка, бачите, мені по шею. Якщо я пойду туди далі, там йде спуск, і там йде спуск в русло ріки. Соответственно, увеличується скорость течения, увеличується глибина. Рівень буйка – це десь до 2 метрів, а туди далі йде вже глибина. За обстеженням річки з берега спостерігають відпочивальники. То, що відбувається за цей місяць, утопленники, це говорить про те, що вони змінили все і зуродували берег. Тобто йде перепад мілкоти і глибини і затягують водовороти. Люди не розуміють, як плавати. Діти, жінки. Люди приходили з тою цілею, щоб поплавати. Понимаете? Нарушено. Вам показать глубины? Не надо мне показывать. Пляж отличный, мне здесь очень нравится. Я таких пляжей, кстати, по Украине, я очень много путешествую, по Украине, будем так считать, нигде не видел. Думаю, что так, для пляжу річка не дуже годиться, тому що багато людей гине, але вони гинуть всюди, тонуть. І сам берег, звісно, так собі. Після обстеження дна Десни на території пляжу водолаз зробить висновок – в зоні купання небезпечних ям немає. Тут таких ям 4-метрових, 5 нету. Є небольші ями, але тут сама ріка, тут не буде пологого дна. Ці всі перепади убрати, взяти ідеально ровно, це треба зарегулювати повністю річку, залити дно все бетоном, тоді не буде ніяких ям. В Десні є водовороти, але моє мнение, що от тут в зоні пляжу, может, какие-то незначительные слияния потоков и есть, но конкретных водоворотов здесь нету, которые могут затягивать людей. Река сама по себе, по своей физиологии опасна, это она всю жизнь была опасна, все время здесь тонули люди. Для человека, который умеет нормально плавать, здесь безопасно. Для человека, который плохо плавает или не умеет плавать, здесь небезопасно, это мое мнение. Уникнути жертв на воді можна, каже Ілля Бондар. Для цього всі мають дотримуватися правил безпеки перебування на воді. Діти, дорослі і літні люди. Мені, чесно, як водолазу, доставати тіла дітей з води – це дуже печально і дуже неприємно. Я не хочу цього робити, так що прошу зробити виводи. Альона Макаренко, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів.
Тим часом петиція під назвою «Стоп смертям на Золотому пляжі» за два дні зібрала 490 підписів із 250 необхідних. Її авторка Вікторія Олександрова пропонує серед іншого створити три команди рятувальників, які будуть вести чергування із 6 ранку до 10 години вечора. За пляж нині відповідає начальник комунального підприємства «Паркування та ринок» Микола Гоголь. Ні, від мене залежить все це. Петиції можуть писати люди. Разные петиции. Понятно, что людям надо и хочется, чтобы это было все такое, но здесь у нас не океан спасателей Малибу, у нас нету и не будет. У нас здесь на воде 3 человека и на берегу дополнительных 2 человека. Есть смотровая вышка, есть все для того, чтобы, скажем, предупредить людей о том, что где можно, а где нельзя купаться. Добавили таблички, предупреждающие места, в которых запрещено купание в связи с тем, что это не территория пляжа. Ограничили, еще дополнительно ограничили межу пляжа и поставили таблички межа пляжа с двух сторон. Сейчас дополнительно поставим буи там, где есть глубина большая за территорией пляжа, обозначим их и напишем на буях глубины. Резервуар для накопичення води планують зробити цього року на місці колишньої автостоянки на вулиці Могилянського у Чернігові. Її затопило минулого літа. Про це ЮА Чернігів сказав начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Ярослав Куц. На це планують витратити майже 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Лідія Ачарадзе, жителька вулиці Декабристів, що поруч зі стоянкою, каже, такий резервуар може не вирішити цю проблему, а навпаки зробити гірше. Чому, дізнавалась Олександра Денисенко. Це колишня автомобільна стоянка на вулиці Михайла Могилянського у Чернігові. Тут протягом цього року хочуть зробити резервуар для накопичення води. Тендер на проведення цих робіт управління житлово-комунального господарства оголосило 21 червня. Його начальник Ярослав Куц пояснює, для чого такий резервуар. Задля того, щоб ця вода збиралась не у людей, у будинках, а саме в цій споруді, десь вона буде 10-12 тисяч кубічних метрів. Тобто ми зробили собі таку ємність задля того, щоб саме на цей, тобто ми знижуємо пік. Зрозуміло, що якщо буде така вода, як була в минулому році, ніяка конструкція не зможе її зупинити. Але трохи зменшить цієї води на вулиці Декабристів. Так, ця автостоянка виглядала торік 30 червня. Тоді після зливи на ній затопили автівки. Вище на вулицях Могилянського та Декабристів – приватні будинки. Вдруге ці вулиці затопило 21 липня. Зливу, яка сталася 30 червня, визнали надзвичайною ситуацією регіонального рівня. Це дозволило людям претендувати на державну компенсацію збитків. Зараз на допомогу претендують 146 будинків. Люди намагаються отримати її через суд. Окрім цього, каже жителька вулиці Декабристів Лідія Ачарадзе, вони зверталися до влади, щоб якось запобігти таким затопленням у майбутньому. Одним із варіантів став резервуар для накопичення води. Ця ідея була не наша мешканців. Тільки те, що ми тут давно живемо і знаємо, що тут було колись озеро, то цю ідею ми і розповіли меру на першому його тут візиті, коли приїхав він після затоплення. Тоді вже цю ідею розроблювалися міські, обласні. Стоянка ця споруджена десь 70-ті роки. І заасфальтована частина площею десь на Буджаш, і пів гектара є, вона не забирає воду, ту, яка йде під час злив, а вода вся зверху тече. Лідія Ачарадзе говорить, проєкт цього резервуару бачила. На території стоянки буде збудований тимчасовий резервуар для накопичення зливової каналізації, я підкреслюю, каналізації, не водовідведення. І буде проєкт цей, забетоновані будуть, 4 метри буде під ухилом, я не знаю, який там буде градус цього ухилу, і будуть зроблені по периметру бетон, а на дні буде вода постійно триматися, вода десь за метр, на метр глибини.
На думку жінки, їхню проблему саме такий резервуар не вирішить. Це буде просто болото. Це після кожного дощу, коли нас заливають отака потужна злива, вона заливає не тільки зверху, але попадає в каналізаційний колектор, які тут дві труби проходять головні. І виходить сюди не тільки не тільки води дощові, а каналізаційні води. Тобто після кожного дощу нам треба чистити цю площадь пів гектара. Треба буде, як це буде, я не знаю. Це не моя особиста думка, не думка мешканців, а думка проєктної організації. Про те, що головна причина в затопленні – це є гаражі, які знаходяться з того боку проспекту Миру. Лідія Ачарадзе пояснює, що змінилося після того, як на тому місці збудували гаражі. Спочатку проложили трубу. Труба була проложена, по-перше, вище, ніж рівень цієї от нашої зливової каналізації, що на вулиці нашій Декабристів, вже на півметру. Тобто на півметру зменшили прохідну можливість під нашою аркою. І постійно там стоїть вода, там сморід зараз стоїть постійно. По-друге, трубу проложили діаметр меншого, ніж за проєктом передбачалося. Потім на цю трубу положили блоки бетонні. Там така потужна споруда зроблена, камінна стіна, яка оця вся наша вода доходить до замка, до цього, я скажу, водяного замка, і повертається назад. Як каже Ярослав Куц, прибрати гаражі зараз не можна, територія приватна. Приватна земля надана в оренду гаражному кооперативу. Плюс до того, до всього, на цій трубі стоять приватні гаражі, їх не може демонтувати, це довгий процес. За словами Лідії Ачарадзе, експертну оцінку доцільності такого резервуару їм не надавали. Тож місцеві жителі зараз хочуть її отримати. За інформацією сайту публічних закупівель «Прозоро», аукціон на проведення цих робіт пройде 9 липня. Олександра Денисенко, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів. 25 кандидатів у нардепи зареєструвалися за останню добу у мажоритарних округах на Чернігівщині. Усього їх 96. Такі дані оприлюднені на сайті ЦВК. Найбільше по 19 зареєструвалися у 209-му та 210-му округах, найменше у 208-му окрузі – 11. У 207-му окрузі зареєстрували 17 кандидатів, у 206-му та 205-му – по 15. Більше про них читайте на нашому сайті cn.suspilne.media. Також сьогодні стало відомо, що поліція відкрила 6 кримінальних проваджень за фактом реєстрації кандидатів-двійників на виборах до Верховної Ради на Чернігівщині. Про це сказала речниця Нацполіції в області Наталія Реберг. Провадження відкрили за фактом перешкоджання здійснення виборчого права, що карається обмеженням або позбавленням волі строком до 3 років. З початку виборчої кампанії на офіційному сайті Центральної виборчої комісії виявлено 62 факти реєстрації двійників представників політичних партій. На Чернігівщині їх зареєстровано вже 6. Двійники використовують бренд політичної партії, але при цьому не є її членами. Поліція Чернігівщини відкрила кримінальне провадження за частиною 1 статті 157 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, 25 червня представники партії «Слуга народу» звернулися із заявою до Міністерства внутрішніх справ. За словами адвоката поліцили Олександра Качури, Центр виборчком зареєстрував 85 кандидатів, котрі, як сказав він, незаконно використовують бренд партії «Слуга народу». Такі кандидати при реєстрації вказали інформацію про те, що є членами партії або громадської організації «Слуга народу», якими не є насправді. Так, за 206-м округом від партії «Слуга народу» балотується до Верховної Ради Антон Поляков. За цим же округом двоє кандидатів у розділі «Інформація про себе» вказали, що є членами громадської організації «Слуга народу» або членами політичної партії. Двоє з них зареєстровані у одному селі – Михайлівка-Рубежівка на Київщині. Це Сергій Косян і Сергій Третяк. Символіку політичної партії «Слуга народу» використовує ще один кандидат у народні депутати за 206-м округом Олег Скварський. За його словами, зараз він очолює громадську організацію «Слуга народу Чернігівщини», зареєстровану у травні цього року. Як сказав телефоном ЮА Чернігів сам Скварський, ця організація не має відношення до одноіменної політичної партії. –
Як сказала координаторка спостереження громадської мережі «Опора за виборами» в області Наталія Висіканець, 15 червня спостерігачі організації нарахували у Чернігові близько сотні плакатів Олега Схварського із надписами «За президент», «ПП «Слуга народу», «Кінець епохи жадібності», «Олег Схварський». Чернігівський відділ поліції зареєстрував порушення за адмінстаттею про порушення правил благоустрою. Про це сказала речниця Чернігівського відділу поліції Алла Триліс. Заяву до поліції з приводу плакатів Олега Схварського написав і 114 номер у списку партії «Слуга народу» Сергій Гривко. Як сказав телефоном Олег Схварський, з цього приводу він давав пояснення у поліції. Порушенням чи маніпуляцією зовнішню схожість його плакатів із символікою партії «Слуга народу» він не вважає. У Прилуках заборонили продавати алкоголь у нічний час у магазинах. Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Спиртне не можна буде продавати з 22 до 8 ранку. Обмеження не стосується ресторанів. Деталі у сюжеті наших прилуцьких колег. Заборону торгівлі алкоголем у нічний час депутати схвалили одноголосно. Ухваленню рішення передувала півгодинна дискусія. Тільки починаємо регулювати, починається з самого нового рік. Тобто це 100%. Хто хоче випити, той вип'є. Тут, якщо ми паралельно не зробимо інших кроків, прийняти це рішення безглуздо, без наступних дій. Або ми повинні муніципальну поліцію, що кожного вечора вони з 9 вечора там, до 11 там, контролюють центральну цю паркову зону, проходять, роблять зауваження. Якщо немає реакції, вони визивають тоді міський відділ, складається протокол і так далі. Як підлітала ціна спекулятивна? Хто проконтролює таксистів? Зараз. Ну хто проконтролює? Ніхто. І якої якості? І що з цього буде? Може ми спішимо? Шановні колеги, ми також повинні врахувати пропозицію міського відділу поліції. В аналітичній записці, яку вони надали при підготовці цього питання, у них є пропозиція, все-таки це буде сприяти покращенню криміногенної ситуації. Аналітики в цьому напрямку позитиву чи негативу нема. Це чисто такі гіпотетичні очікування, що це може дати позитивні наслідки. Прилучани на заборону продажу алкоголю вночі відреагували так. Підтримуються, оскільки, на жаль, дуже багато зараз молоді, яка не вміє поводити себе правильно, не вміє проводити культурно свій час, оскільки багато для кого зараз відпочити – це просто випити і все. Тобто у нас немає такого, що ми можемо сісти, обговорювати деякі запитання. Дуже багато вважають, що от, якщо відпочивати, це треба завжди вживати алкоголь і все. Ввечері навіть інколи страшно самому проходитись містом, оскільки ти йдеш і ти боїшся про те, що до тебе будуть приставати. А якщо я в магазині, от хочу взяти і вдома сісти посидіти, пожарити шашличок там чи ще щось, це нормально буде. Як у 9 вечора тільки темніє і жара спадає. Торгувати алкоголем вночі в Прилуках заборонять після того, як рішення сесії підпише міський голова Ольга Попенко. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. У Чернігові заборона на продаж алкоголю у нічний час діє із 2014 року. Торік Чернігівський відділ поліції навів статистику за час дії заборони. Як сказала тодішня речниця відділу Наталія Човпило, у 2013 році правоохоронці зареєстрували 5 тисяч правопорушень за розпивання пива, алкогольних чи слабоалкогольних напоїв у заборонених законом місцях та появу у громадських місцях у п'яному вигляді. За 2017 рік кількість таких правопорушень зменшилася майже втричі. Склали 1704 адміністративних протоколів за цією статтею. Кілометрів пішки із Чернігова до Києва за 6 днів планують здолати 47-річний Олександр Волощук та 52-річна Олена Малишко. Сьогодні вони вирушили в дорогу зі Старого Білоуса. Чернігівці йтимуть уздовж берега Десни, через ліси ґрунтовими дорогами, маршрутом, яким ходили люди століття тому. Як сказала Олена Малишко, хочуть повторити маршрут, за яким 100 років тому від більшовиків тікав її прапрадід, поміщик Павло Березовський. Валентина Мелько далі. Чернігівський мандрівник Олександр Волощук збирає в похідний рюкзак останні речі. З собою бере намет, посуд, балон з газом, одяг, каремат та ікону. Як оберіг іконка Святої Богородиці,
От завжди в будь-якій мандрівці у мене до наплічника прикріплена ікона. Олександр Волощук каже, перед походом не хвилюється, адже це його не перша мандрівка. У мене найтриваліша саме піша мандрівка була 3 роки тому, коли я ходив пішки навколо Чорного моря. Упродовж 111 ходових днів я тоді пройшов 3211 кілометрів. Олександр Волощук говорить, запросила його та ініціювала похід Олена Малишко. Рівно 100 років тому її прапрадід, поміщик Павло Березовський, коли більшовики вдруге захопили Чернігів, разом з 3 знайомими залишив місто і рушив пішки до Києва. Я хочу трохи якось таким чином через 100 років побути поруч з ним, пройти тим же шляхом, почути, відчути ті труднощі шляху, що відчував він тоді. Я хочу побути на місці мого прадідуся. Я його ніколи в житті не бачила. Він помер від голоду у 1933 року, але ще ж проживши деякий час після того зловчасного 1919-го. Йтимуть Олена з Олександром з садиби Березовського вздовж правого берега Десни через Жевидь і Гончарівське. По ґрунтовій лісовій дорозі дістануться Соколівки. В Козелецькому районі вийдуть на берег Київського водосховища і направляться до Вишгорода. Закінчать подорож у Києві. Щодня планують долати по 25 кілометрів. Будь-який похід, будь-яка мандрівка, її треба вирушати з оптимізмом, з добрими намірами. І тоді все вийде. Тобто віра в успіх – це вже половина успіху. Тож присядемо на доріжку. Чернігівці планують дійти до Києва 2 липня. Валентина Малько, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Чернігівська Десна сьогодні підписала контракт із лівим захисником Артуром Западнею. Про це сказав пресаташе футбольного клубу Олександр Шевченко. Артуру Западній 28 років. Він народився у місті Першотравенськ Дніпропетровської області. Влітку 2008 року підписав контракт із маріупольським Іллічівцем. У прем'єр-лізі дебютував 9 травня 2009 року у матчі проти Криворізького Кривбасу. На початку 2012 року перейшов у Ворсклу. Там виступав здебільшого за молодіжну команду, зігравши за головну команду 2 матчі протягом року. У лютому 2013 року підписав 2-річний контракт із запорізьким «Металургом». 22 червня 2016 року став гравцем рівненського «Вереса». З початку сезону 2018-2019 Западня став гравцем футбольного клубу «Львів», який замінив «Верес» у прем'єр-лізі. На початку 2019 року перейшов у луцький клуб «Волинь», який виступає у першій українській лізі. Раніше ми повідомляли, що після завершення української прем'єр-ліги Десна попрощалася із 6 гравцями та підписала контракт із Владиславом Калітвінцевим. Це були всі новини цього дня. Завтра з вами побачимось о 19:00. Гарного вечора та доброї ночі!